Другий матч Дніпра на товариському турнірі «Кубок єдності». Підопічні Поклонського програли. Щоправда, грали синьо-біло-блакитні умовно дублюючим складом. А у суперниках була команда із Сумщини «Вікторія». Це вже знаний аматорський колектив з амбіціями професійного клубу. Вже на 5-й хвилині Дніпро пропустив. Кузьмін вийшов на ударну позицію, переграв кіпера господарів. До кінця тайму ще двічі відзначився Шевченко. В обох випадках форвард зіграв на випередження після навісу. Отже, 0-3 поразка Дніпра. Так поняли, що це зовсім другий футбол, взрослий, що їм треба перестраюватися вже. І у них такий возраст, 2001 рік, який на випуску. І пытался їм донести, що так футбол грати не можна, треба перестраюватися. До слова, увесь матч за Вікторію відіграв Олександр Яценко. Відомий у минулому захисник «Динамо Київ» молодіжної і національної збірної дав свою оцінку дніпровській молоді. Будущее нашого українського футболу. Питаються грати футбол, тренера учать футбол. Я многих тренерів знаю, з некоторими пересікався в футбольному плані, з Назаренко. Вот, поэтому, ну, приятно смотреть, да, они еще молодые, сырые, как говорится, но опыта они наберутся, наверное. Если им дадут шанс, то я думаю, все у них впереди.